Питання шкірозаводу, який розташований на околиці Житомира, обговорювали на сесії обласної ради 21 липня. Під час засідання депутати заслухали звіт заступника начальника Державної екологічної інспекції у Житомирській області Сергія Зибалова. Заступник головного еколога регіону повідомив, що служба не може просто так прийти з перевіркою на будь-яке підприємство. Була утворена робоча група міської ради. В складі міської групи міської ради ми виїжджали туди на місце. Робили огляд і було встановлено, що крім фірми «Естрела», там здійснює і підприємство під назвою «Райсінг». Ми також звернулися 8-го вже числа поточного місяця до Держінспекції України на отримання згоди для перевірки і цієї ж фірми. На сьогоднішній день згода не отримана. Але, скажімо, є певний позитив. Нами також була створена робоча група, яка виїжджала на місце. Останній раз ми виїжджали спільно з керівником управління екології та природних ресурсів. Вчора буквально встановлено, що вже вони пускають на територію. Зайшли, дивились, очисні споруди більш-менш почали працювати, проводяться регламентні роботи, ремонтні роботи, встановлюються такі саркофаги для зменшення викидів в атмосферне повітря. Крім того, 26 числа цього місяця ми будемо проводити перевірку комунального підприємства «Житомирводоканал», яке приймає очисні стоки, тобто у нас з'явиться, якщо буде вже згода на позапланову і планова водоканалу, нам з'явиться змога перевірити якість прийому стічних вод, які подальшому потрапляють на очисні споруди водоканалу і скидаються вже в річку Тетерів, і як наслідок впливають як на річку, так і на атмосферу. Втім, такі відповіді не задовольнили депутатів. Депутата від «Самопомочі» Олену Галагузу обурило те, що екологічна інспекція ніяк не реагує на скарги людей. Я особисто була на території, і коли робоча група ходила там за керівниками підприємства, я окремо зі своїм помічником ходила і фотографувала діжки з назвами тих хімпрепаратів. І коли ви кажете, що ви не знаєте, я вам готова допомогти. Мене непокоїть інше, що всі такі установи, які мають характер дозвільних, щось перевіряють, їх взагалі треба ліквідувати. У мене є дуже серйозні підозри щодо корумпованості. Тому що скільки можна? І це не тільки жителі, сотня підписів, да? Тільки з Козятинської промислової, це підприємства, це лікарний завод, біомедскло, прикордонники, там живуть прикордонники. І коли влада з помпою їх зустрічає, коли вони повертаються із зони АТО, і вони переїздять сюди жити і труяться, це неповага до людей в першу чергу. Давайте ви вже будете щось робити, а не давати ці маразматичні відписки. Чесно, втомило, ви брешете. Окрім питання шкірозаводу в Житомирі, депутати також задали заступнику начальника Державної екологічної інспекції питання стосовно ситуації на Бердичівському шкірозаводі та щодо забруднення річки Понінки. Втім, і ці відповіді не задовольнили народних обранців. Я думаю, що потрібно однозначно на наступній сесії заслухати звіт Державної екологічної інспекції в Житомирській області, щоб вони нам не казали суху статистику, цифри, хто звернувся, а конкретно вже ми хочемо почути ваші результати. І зважаючи на це, ми вже приймемо, чи це буде задовільний чи незадовільний звіт, а після того вже будемо відповідним чином реагувати. Тобто, щоб ви розуміли.